На Тернопільщині розпочався навчальний рік, другий рік поспіль. Наші учні навчатимуться в умовах повномасштабної війни. Яка ситуація в школах області та чи щось змінилося в навчальному процесі? Про це сьогодні поговоримо з директоркою обласного департаменту освіти і науки Ольгою Хомою. Вітаю вас. Вітаю. Чи змінилася цьогоріч кількість шкіл на Тернопільщині? Якщо говорити саме про заклади загальносередньої освіти, то можемо говорити про те, що на 1 вересня в нас дійсно зменшилася кількість закладів загальносередньої освіти. Це зумовлено тим, що досить велика кількість учнів, які навчалися в саме цих закладах, виїхали за кордон. Якщо говорити по чисельності, то станом на зараз у нас дистанційно навчається дітей у наших закладах Тернопільської області більше 9 тисяч. Ті сім'ї, які забрали документи із закладів загальносередньої освіти, то контингент наших дітей зменшився на 2,5 тисячі учнів. Відповідно і до цього ми маємо і оптимізацію мережі. Я розумію, що є велике невдоволення суспільства, адже в більшій частині закриваються саме сільські заклади освіти, де є мала кількість учнів. Але вимоги часу, розуміння того, що освітньої субвенції недостатньо для заробітної плати педагогічним працівникам, маємо той факт, що з 1 вересня в нас почало працювати на 29 закладів освіти менше, ніж минулоріч. Цьогоріч навчання у школах, наскільки я розумію, залежить від наявності укриття, так? Так. Чи в усіх наших школах Тернопільщини є це укриття? І що роблять в тих закладах, де його через певні причини немає? Щодо безпекової ситуації, ми маємо розуміти, що батьки відпускають свою дитину до школи для очного формату навчання лише за умови, що вони ознайомлені, де їхня дитина буде перебувати під час тривоги. Станом на сьогодні ми маємо лише 7 закладів освіти, де немає укриття або наближеного приміщення, де б можна було укриватися учасникам освітнього процесу. Цьогоріч для Тернопільської області було виділено 28 мільйонів гривень з державного бюджету та 20% співфінансування з місцевих бюджетів, де ми покращуємо умови саме в укриттях або будуємо нові. Разом з тим, більше 60 мільйонів гривень було виділено місцевими органами влади для того, щоб покращити умови у укриттях закладів освіти. Але хочу зазначити, це стосується не лише шкіл, а це і стосується закладів дошкільної освіти, це заклади професійної освіти, передфахових і вищої освіти, які є на території Тернопільської області. Ви вже сказали, що лише в 7 школах немає, так? Як вони виходять з ситуації? Це дистанційне навчання чи як? Однозначно дистанційне навчання. Маємо розуміти, що це досить маленькі школи, де навчається орієнтовно від 6 до 14 учнів. Місцеві органи влади, на жаль, не вбачають там будівництво укриттів, а все ж таки у них є думка про те, що дані заклади мають бути оптимізовані і діти довозитися до великих закладів освіти, де, власне, і створені умови, безпечні умови для навчання учасників освітнього процесу. Ми маємо звернення батьків про те, що вони хочуть взяти на себе відповідальність щодо відвідування закладу освіти, але ми маємо розуміти, що які б звернення батьків не були, якщо немає можливості укриватися під час повітряної тривоги, ніхто не дозволить, щоб той чи інший навчальний заклад працював в очному форматі. У Тернополі, зокрема, є досить великі школи, так, і не завжди укриття міщує усіх осіб. Як тоді відбувається навчання? В законі про освіту немає такого типу навчання або форми навчання, як змішана. І тут є право педагогічних працівників, педагогічної ради, керівництва закладу освіти обрати той формат змішаної форми навчання, який буде актуальний і буде досить добре накладатися на цей заклад освіти. Це може бути черговість очної і дистанційної форми навчання. Це може бути позмінна форма навчання. Це може бути синхронність, коли йде
очно урок, і разом з тим частина дітей, підключена дистанційною, також приймає участь. Тобто це вже на розгляд того чи іншого навчального закладу. Через повномасштабне вторгнення чимало наших дітей, дітей з нашої області, на жаль, виїхали за кордон. Чи є в них бажання і чи продовжують вони долучатися до освітнього процесу саме в нас, в Україні? На початок війни з Тернопільської області в нас виїхало більше 24 тисяч дітей. Станом на сьогодні в нас перебуває більше 9 тисяч учнів, які знаходяться за кордоном і приймають участь в дистанційному навчанні. Маємо розуміти, що дистанційне навчання обирає кожного разу менше батьків, а обирають саме екстернат або сімейну форму навчання. Поясню чому. Тому що ми бачимо, європейські країни станом на сьогодні все ж таки десь вимагають, щоб українські діти відвідували заклади освіти тої чи іншої країни, де вони проживають, бо батьки не отримають відповідної допомоги. Разом з тим, все ж таки батьки вбачають, що дитина має отримати свідоцтво української школи. На території Тернопільської області має бути створено 5 закладів освіти або визначено 5 закладів освіти, які надаватимуть дистанційно навчання. Але для тих учнів, в яких їхні заклади освіти не можуть забезпечити такого формату навчання. Ми, якщо не будемо заохочувати залишатися наших дітей хоча б в певних моментах, тобто в скажімо, українському контенті, в українських закладах освіти, я не говорю тільки про Тернопільську область, ми можемо втратити те покоління, яке батьки вивезли за кордон. І точно вони будуть себе в подальшому шукати там, а не на території України і розбудови України. Тому ми маємо все зробити для того, щоб наші діти, попри війну, попри те, що сьогодні вони не перебувають на території країни, де вони народилися, все ж таки в них було бажання повернутися сюди і творити ту країну, в якій хотіли би вони жити. І ще би дуже хотілося поговорити про наших педагогів, вчителів. Адже повномасштабне вторгнення і багато вчителів також покинули нашу Україну, виїхали. Чи багато таких у нас в області? На початок військового вторгнення ми мали більше 600 педагогічних працівників, які виїхали з території Тернопільської області. Станом на сьогодні ми маємо 61 педагогічного працівника, які перебувають за кордоном. Тобто більше досить великий відсоток так повернувся в Україну і працює в закладі освіти. Бо маємо розуміти, що якщо заклад освіти працює в очному форматі, вчитель не може надавати освітні послуги, перебуваючи дистанційно. Нещодавно презентували так пілотний проєкт «Мрія». Що це за проєкт і як він допоможе власне тим дітям, які зараз за кордоном? Це є додаток, яким можуть скористатися наші учні. Можна говорити не тільки за кордоном, але і ті діти, які перебувають сьогодні на території України і не мають можливості відвідувати заклади освіти. Початкова школа, ми розуміємо, що вони мають здобути ті знання, ті ази перші, які необхідні для формування подальших знань у старшій школі. А старша школа вже має можливість, і діти мають можливість обирати те, що їм найцікавіше. Саме ліцеї будуть формувати уже свідомого громадянина і людину, яка має розуміння, ким вона хоче в подальшому себе бачити. Наші діти в розвитку йдуть набагато швидше, вони адаптовуються до сучасного світу, вони вивчають і цікавляться тим, що є актуальне на сьогоднішній час. Додаток «Мрія» дає це можливість вчитися самостійно, займатися самоосвітою. Якщо наші діти навчаться займатися самоосвітою, я вам гарантую, що більш розумніших ми точно дітей не знайдемо. Шестиденний навчальний тиждень, так? Є така практика не лише в нашій області. Чи всі школи у нас перейшли на цей шестиденний навчальний тиждень? І як він відбувається? Це на вибір не тільки територіальних громад, але й безпосередньо кожного навчального закладу. Наші керівники десь закладів освіти до сьогодні не можуть звикнути, що заклад є автономний. І формат навчання,
обирають безпосередньо вони. І навіть якщо є рекомендації місцевого органу влади, але навчальний заклад не вбачає цього робити, він може прийняти самостійно рішення. І те, що ви кажете, минулоріч, направду, не просто було навчатися, бо добре сама знає, коли приходимо до школи, світла немає, вчитель повноцінно не може забезпечити освітній процес, бо все ж таки інформаційні технології є актуальними на уроці, і вчитель не завжди може показати все те, що він би хотів учневі показати. Знаєте, ми в цей період вертаємося до навчання, коли говоримо дошка, крейда і вчитель. Наші діти вже цього не хочуть. Вони хочуть новизни, вони хочуть цікавості, а вони кажуть, що такі уроки нудні. Тому, можливо, і шестиденний робочий тиждень – це кращий варіант для того, щоб діти отримали ті знання і побачили те, що вчитель для них підготував. Але особисто для вас, які ви бачите переваги і недоліки такого шестиденного навчального тижня? Недоліки в тому, що це початок навчального року. Не всі діти можуть адаптуватися. І ми сьогодні чуємо, що багато дітей хворіє, адже імунна система все ж таки в дітей падає, діти стресують, навіть при тому, що це, скажімо, не перший клас, але організм, який десь відпочивав певний період, має зорганізуватися, має налаштуватися на освітній процес. І відпочинку одного дня на початку освітнього процесу є замало, це є мінус. Але позитив в тому, про те, що ми з вами говорили, що це дасть повноцінно викласти матеріал педагогічному працівникові з того чи іншого напрямку, чи з того чи іншого предмету, який він веде. Щодо навантаження, нещодавно в соцмережі киянка Ірина Редько, можливо, ви вже бачили цей допис, написала ось такий допис. Середньостатистичний учень 8 класу загальноосвітньої школи щодня 7-8 уроків, часом 6, кожен тривалістю 45 хвилин концентрованої уваги з перервами між уроками по 15-20 хвилин. Виходить, що дитина віком 13 років щодня з понеділка по п'ятницю працює 10-12 годин. Разом орієнтовно 50-60 годин на тиждень розумової праці. Дорослі люди здебільшого працюють 8 годин на день або 40 годин на тиждень. Виходить, що 13-річна дитина працює головою десь на 10-20 годин на тиждень більше, ніж дорослий. В той час, коли всі світові тренди з організації роботи кричать на всі сторони про баланс між життям і роботою, уважно відносяться і йдуть на поступки, коли комусь на роботі щось не так, лиш би не вигорали і були щасливі, шкільна освіта робить все з точністю до навпаки. Чому я зачитала вам цей допис? Тому що він став вірусним, скажімо так, і набрав більше 30 тисяч поширень, і також під ними писали тернополяни. І, зокрема, одна написала, що знає місцеві школи, де учні 5-6 класів мають по 7-8 уроків і навіть в другу зміну. На вашу думку, як педагога, перш за все, чи не завелике це навантаження і чи можливо якось це врегулювати, аби дітям стало легше? Ви прочитали допис, я його не читала, але хочу сказати, що тут такі двоякі емоції. Я знаю один формат навчання, зараз він зовсім інший. Ми перейшли, скажімо, з освітнього процесу, коли від зазубрювання до логічного мислення. Адже ми маємо розуміти, що у 5 класі 7-8 годин чи уроків мають саме спеціалізовані школи. Звичайна статистична школа не має 8 уроків. Відповідно до навчального плану, у них в день 5-6 уроків. 7-8 уроків – це саме спеціалізовані школи. Можливо, тут потрібно розглядати, от, власне, те, що хочуть профільні ліцеї, зробити, показати, що дитина має мати більше годин з тих предметів, які її цікаві, які її не втомлюють, а навпаки дають можливість їй розвиватися і здобувати ті знання, які їй цікаві. Щодо інновацій, нещодавно одна з тернопільських шкіл, саме 28-ма школа, ввела 200-бальну систему оцінювання. Я так розумію, що це відбуватиметься лише для певних класів, для старших, так, з 9 по 11. Що це за система оцінювання? Чи, можливо, ви спілкувалися з керівництвом школи? Чому вони, власне, вирішили зробити такий крок? 200-бальну систему запровадив собі безпосередньо заклад освіти, і він є цікавим саме для учнів. Наші діти завжди хочуть новизни, цікавості, експерименту. Тому і для дітей це також є певним стимулом для
покращення своїх знань і вмінь. Адже це дає перше – адаптуватися до 200-бальної системи зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже важливо, коли заклади освіти вміють, хочуть експериментувати, бо саме в таких пілотах народжуються нові проекти, цікаві проекти і формується реформа системи освіти. Цього року в нас є більше мотивації робити більше завдань, і за це ми отримуємо більші оцінки. З одного боку це легше, а з другого треба якісь зусилля докладати. Я просто була здивована, тому що я не чула ще такого, щоб в школах була 200-бальна система. Це було неочікувано і досить цікаво. Можна виставити пріоритети на завдання. Є завдання, які мають менше балів, і ти можеш їх не зробити, якщо тобі, наприклад, важче. Діти не отримують оцінки, вони отримують бали, які накопичують, які складають. І в результаті за семестр вони можуть мати максимально 200 балів у сумі, яку за певною шкалою ми переводимо потім у 12-бальну систему. Тому оцінка втратила свій такий каральний ефект. Вона втратила якийсь такий вплив на негативні, на формування негативних емоцій у дітей. Просто дитина собі, як гаманець, складає свої бали. Ще хотіла з вами поговорити про шкільні автобуси. Так, через те, що в багатьох школах понизили ступінь, діти доїжджають до інших сіл чи міст. І я знаю, що коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, школи, так скажімо, пішли першими на зустріч людям, віддавали свої шкільні автобуси для евакуації людей. Чи повернули їм ці автобуси, чи всі наші школи забезпечені ними? Ви знаєте, ви згадали початок війни, і, власне, коли автобуси забирали. Я хочу сказати, що, напевно, що система освіти, чи без системи освіти, точно би не було тилу. Бо тут питання не тільки шкільних автобусів, а повністю усього забезпечення. Проживання, харчування, багато інших речей, які саме утримували і надавали заклади освіти. Щодо шкільних автобусів, то на потреби Збройних сил України і на евакуацію населення у нас забрано було 41 автобус. З державного бюджету ми закупили на основі співфінансування з місцевими органами влади 21 шкільний автобус. Разом з тим ми отримували гуманітарну допомогу у вигляді шкільних автобусів. То ось цей, скажімо, коефіцієнт 41 забрали, 39 ми вже віддали, тобто ті, які купили і, відповідно, додаючи гуманітарні. А разом з тим ми бачимо на наступний рік в проєкті з державного бюджету все ж таки знову виділяються кошти на закупівлю шкільних автобусів. Ми вже стикалися так з проблемами минулих років з забезпеченням нової української школи. Це були підручники. Чи виникали якісь такі схожі проблеми цьогоріч? Станом на зараз ми маємо 75% забезпечення підручників для 5 класу. 6 клас підручники ми отримали, а міністр освіти Оксент Лісовий на сторінці в себе написав про те, що уряд погодив Кабінет міністрів виділення майже 500 мільйонів гривень на нову українську школу. Ми матимемо можливість закупівлі якихось технічних засобів, закупівлі обладнання. І також включає в себе закупівлю підручників. Ми так вже поступово переходимо до предметів. Згадала собі про те, що планували захист вітчизни, тепер вже захист України, змінити якось його викладання, долучити, власне, і бійців. Чи вдалося це реалізувати, чи все-таки ви ще на шляху до цього? Програма захисту України, вона застаріла і вона не є актуальною на сьогоднішній час. Сьогодні ми з Тернопільським коледжем з посиленою військовою підготовкою і з Інститутом післядипломної освіти розробляємо програму підвищення кваліфікації саме вчителів з предмету захисту України. Для того, щоб він не просто був формальним, а був дійсно цікавим, актуальним і потрібним. Будь-який предмет, який не викладався в школі, буде залежати не тільки від програми, про яку ми говоримо, цікава, не цікава. Важливий хто? Вчитель, педагог. І якщо вчитель захисту України – це той вчитель, який неймовірно любить свою країну, вчитель, який прагне сформувати справжнього захисника цієї країни, може сформувати жінку-захисницю, та, яка надаватиме першу допомогу, і прищепи до цього любов, то ми точно не будемо мати ухилянтів.
Ми точно не будемо мати тих, що будуть говорити, я би пішов, але я там чогось не так не знаю. А ми будемо мати те покоління, яке буде розуміти, чому вони навчаються на цьому предметі, чого вони навчаються. І найважливіше – це прищеплення любові до країни. Я дякую вам за цю цікаву розмову і нагадаю, що ми спілкувалися з директоркою обласного департаменту освіти і науки Ольгою Хомою. До зустрічі на Суспільному.